Відтепер Черкаси та німецький Білефельд офіційно міста побратими. Очільник Черкас, який перебуває в службовому відрядженні ФРН, підписав угоду з бургомістром цього міста Пітом Клаузеном. Йдеться про становлення солідарного партнерства та майбутньої співпраці, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук Анатолій Бондаренко. За його словами, цей документ відкриває нові можливості для зміцнення дружніх відносин між містами, подальшого обміну досвідом та втілення спільних проєктів. Одне з найголовніших питань, з якого вже досягнуто домовленості – лікування та реабілітація наших захисників у найкращих клініках Білефельду. Ще задовго до встановлення офіційних побратимських відносин Білефельд підтримував черкаську громаду. Звідти отримували генератори, які вже працюють на об'єктах критичної інфраструктури, гуманітарні набори для захисників та вимушених переселенців. Тисячі українських біженців знайшли прихисток у Білефельді.